цим головою, робить скидки на портері, перехоплення, Гриневич намагається вийти в атаку, відбивається відрив, але там Геренко, Гриневич не в обіграш, зміщується, пробиває і прекрасно грає Лу. Від Лучика скільки гравець команди Сокола завадить. Школьний з м'ячем, віддає передачу. На Майсенка пробиває, Майсенко і забиває. Кутворіт пробив Майс. Від Лучика скільки гравець команди Сокола завадить. Школьний з м'ячем. Школьний передач на Лучика. Лучик наступив під удар, але зіграв Роман удало, вибив м'яч, удар по воротах і м'яч потрапляє все ж таки до воріт після того, як недавно грає Мерутенко, голота на добиванні. Школьний передач на Лучика. Лучик наступив під удар, але зіграв Роман. Не вдається пройти гравцеві команди Сокола, удар. Ходи центром Лучик, іде передачу на Сашенко, на Глута, Глута на Чернушкіна, але встигає вибити м'яч Шевченко. Чернушкіна, але не зумів пробити Олександр. Та продовжується Савченко, скидку на Школьного. Школьний пробиває і забиває Константин. Спокійно, у дворіт. І робить рахунок 3-0. Чербушкіна, але не зумів пробити Олександр. Та Голота далі на Чернушкін, Чернушкін комбінує Школьним, Школьним. На Чернушкіна, Чернушкін виборі м'яч пробиває, відбиває зараз. Салевський з хорошніх воріт вибиває м'яч. Підбирання за Савченком, проходить передача на Школьну. Школьний намагається дати передачу на Чернушкіна. Знову Школьний з м'ячем, ходить, віддає все-таки передачу. Олександр зміщується, пробиває і добиває. І Моїсенко забиває, рахунок стає 4-0. Підбирання за Савченком, проходить передача на Школьну. Школьний намагався дати передачу на Чернушкіна. Знову ж. Переводна Котлова. Котлов намагався на Романова. Романов намагався дістати м'яч, але знову перехопляє Мальфар м'яч. Передача на Голоту, Голота скидка на Чернушкіна, Чернушкін пробиває і влучає голкіп. Котлов з м'ячем, віддає передачу на Романова, Романов виборює і забиває. Романов прекрасно зараз іграв на випередження. Романов випередив Логвина. Южакова, рикошет і м'яч залітає в сітку воріт. Вдалося м'ячам прийти. Гриневич залишає, Задорожній пробиває. Романов переводить п'ятою, але не влучає. Жуляни, Святобор і Левка Максимус. Ну і нагадуємо, що восьмим поєдинком нашого сьогоднішнього дня це буде матч між командою Аусер.
тренувати гравці Мольфар. Помиляється зараз Лог, він Задорожній відразу пробиває і забиває Задорожній в порожні ворота. Помилка голкіпера відразу один до мати гравці Мольфар. Помиляється зараз Лог, він Задорожній. Майсенко виграє м'яч, зберігає, віддає передачу на Чернушкіна. Олександр входить на майданчик. Прекрасно підкатіє став. Це Салецький, Чернушкін обігра, робить простріл. Відбуваються все ж таки гравці команди Сокол. Задорожній виконує штрафний, над поперечкою пролітає м'яч після виконання штрафного. Школьний, передача на Голота, Голота пробиває і грає рукою. Котлов і забивають все ж таки. Пробиває Пещенко, м'яч йде по узору. І на цьому завершиться поєдинок. Мальфар ходить, проходить далі.